Ринок зовнішніх SSD-накопичувачів постійно наповнюється все новими і новими моделями. Тайванський IT-гігант в цій сфері також не пасе задніх. Тож у вітчизняних інтернет-магазинах вже доступний для купівлі перший такого роду пристрій із лінійки Asus TUF Gaming. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Новинка Asus TUF Gaming AS1000 на даний момент представлена у єдиному варіанті об'ємом 1 ТБ. А однією з ключових її особливостей є чудова захищеність від води, пилу та стійкість до падінь. Більше про цей девайс розповімо далі. А почнемо традиційно з перегляду специфікації. Коробка у фірмовому стилі лінійки Asus TUF Gaming демонструє зовнішність пристрою та несе на собі ключову інформацію про його можливості. А разом із накопичувачем поклали лише 405-мм кабель з роз'ємами USB Type-C з обох боків та паперову документацію. Ну, красунчик, правда ж? Крім ефектного вигляду, корпус із алюмінієвого сплаву має практичне матове покриття і навіть вушко, яке дозволяє носити його на шнурку чи ланцюжку. Також він виконує роль радіатора для охолодження внутрішнього носія. І ще одна немаловажлива роль корпусу – максимальний захист наповнення від різноманітних зовнішніх чинників. Так, ступінь захисту IP68 гарантує, що накопичувач не боїться пилу та має майже максимальний захист від води. Завдяки останньому пристрій без наслідків може до 30 хвилин знаходитися у воді на глибині до 1,5 метра. Саме тому для кріплення частин корпусу між собою використовуються 4 гвинти, пара яких прикрита наклейкою з деякими відомостями про пристрій. Як наслідок, він отримав чималі габарити та вагу – 125 на 54 на 13 мм та 157 грам відповідно. Для передачі даних використовується швидкісний роз'єм USB 3.2 Gen 2 Type-C, сумісний з попередниками USB 3.2 Gen 1 та USB 2.0. Втім, саме друга його генерація здатна забезпечити максимально обіцяну виробником швидкість передачі даних на рівні до 1050 МБ на секунду. Список сумісних пристроїв доволі широкий. Тут є гаджети і ПК під керуванням Windows 7 або свіжіших версій, macOS X10.6 або новіші, Chrome OS, Android з підтримкою OTG, iPhone від iOS 13 та консолі останніх поколінь PS5 та Xbox. При під'єднанні накопичувача загоряється білий світлодіод, який миганням повідомляє про передачу даних. Усередині корпусу розташована плата з роз'ємом M2, у якому зафіксований накопичувач формату 2280. Також по периметру бачимо гумку, яка забезпечує пристрою вищезгаданий захист. А на іншій панелі видно термопрокладку для передачі тепла від SSD на корпус. В основі накопичувача лежить контролер Phison PS5013. Він підтримує внутрішній інтерфейс передачі PCIe 3.0X4 та тип пам'яті 3D TLC, дозволяє реалізувати максимальний об'єм до 2 ТБ, а швидкість передачі даних може досягати 2,5 тисяч МБ на секунду при читанні та 2100 при записі даних. Втім, у нашому випадку показники будуть значно меншими, адже пляшковим горлишком буде пропускна здатність зовнішнього інтерфейсу. Чіпи пам'яті представлені 4 елементами об'ємом по 256 ГБ. А от буфера тут не передбачено, як і інших елементів чи посадкових місць на звороті. За замовчуванням SSD відформатований в універсальній файловій системі EXFAT. Його ефективна ємність складає 1 ТБ або 953 ГБ. Це, нагадуємо, і є 1 трильйон байт. Що ж, настав час перевірити, як накопичувач поведе себе на практиці. Для тестування використовувався наступний стенд. В Crystal Disk Mark отримали максимальні показники, що склали 1057 та 1000 МБ на секунду при читанні та записі відповідно, що відповідає заявленим значенням. При комбінованому навантаженні отримані результати ще вищі – до 1224 МБ на секунду. AS SSD Benchmark показує максимум 974 МБ на секунду при читанні і 926 при записі даних. Традиційно для даної програми результати дещо нижчі, ніж у Crystal Disk Mark, хоча і ці значення є досить високими.
Дуже схожі показники ми отримали і у HD Tune Pro – до 967 та 922 МБ на секунду при читанні та записі. Що важливо, вони залишаються стабільними по всьому об'єму носія, а його використання майже не навантажує систему. Завантаження процесора в ході тестів складало не більше 3,1%. Тепер порівняємо накопичувач з опонентами. Швидкості та час доступу Asus TUF Gaming AS1000 схожі на відповідні показники інших високопродуктивних зовнішніх накопичувачів. Це й не дивно, адже можливості такого роду пристроїв впираються у пропускну здатність інтерфейсу USB 3.2 Gen 2. Ось чому внутрішній накопичувач використовує інтерфейс PCIe 3.0. Його для таких цілей цілком достатньо. На практиці при записі на SSD одного файлу об'ємом понад 10 ГБ швидкість залишалася майже незмінною і знаходилася в межах 450 МБ на секунду. Тому весь процес зайняв менше 30 секунд. Тест SSD в програмі AIDA64 показав, що при записі 34% об'єму на порожній пристрій буде зберігатися максимальна швидкість – понад 900 МБ на секунду. Далі ж має місце періодична зміна швидкості запису в межах від 57 до тих же 900 МБ на секунду. І на завершення тестів кілька слів про температурний режим. При активному записі на максимальній швидкості нагрівання корпусу SSD склало 40 градусів. У той же час утиліта Crystal Disk Info повідомляла про низьку температуру самого накопичувача – 34 градуси. Всі тести відбувалися за цілком літньої кімнатної температури близько 25 градусів. Однією з особливостей твердотільних накопичувачів від Asus є підтримка фірмового програмного забезпечення ROG SSD Dashboard. Воно дозволить дізнатися інформацію про пристрій, його стан по смарт-моніторингу та здійснити затирання до неможливості відновлення даних. Остання опція буде корисною, наприклад, при продажі накопичувача. Тоді можна бути впевненим, що важливі документи, які зберігалися на ньому раніше, не опиняться в руках нового користувача, навіть при спробі відновити інформацію. Зовнішній твердотільний накопичувач Asus TUF Gaming AS1000 може похвалитися приємним об'ємом у 1 ТБ та досить високою швидкістю. Це стало можливим завдяки використанню усередині внутрішнього SSD формату M2 з інтерфейсом PCIe 3.0. Загалом отримані швидкісні показники до 1050 МБ на секунду звичні для багатьох високопродуктивних твердотільників такого типу і обмежені пропускною здатністю зовнішнього інтерфейсу USB 3.2 Gen 2 Type-C. А от що вирізняє новинку на фоні інших схожих рішень, то це відмінний захист від потрапляння води та пилу згідно зі стандартом IP68, а також стійкість до падінь відповідно до MIL STD810H. Втім, як наслідок, Asus TUF Gaming AS1000 вийшов досить масивним і помітно важчим за незахищені пристрої. До слова, сам корпус кишеня для накопичувача доступний у продажі як окремий пристрій Asus TUF Gaming A1. І зможе забезпечити відповідний захист для будь-якого поміщеного всередину SSD. Ну і на завершення згадаємо про цінник Asus TUF Gaming AS1000, який зараз трішки перевищує 3600 гривень або $95. Тому даний SSD стане власністю доволі забезпеченого користувача, який високо цінує свій час і має потребу у перенесенні великих об'ємів даних. Дякуємо за увагу. Якщо вам сподобався огляд, то віддячити можна вподобайкою, коментарем або поширенням відео серед друзів. Усього найкращого. Все буде Україна!